Ти в нас на зв'язку прямому Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Добрий вечір, слава Україні. Добрий вечір. І да, говоритимемо про... І будемо говорити про підтримку наших союзників. От, зокрема, глава МЗС Латвії заявив, що усі розмови про якісь поступки Путіну є аморальними. А от як тоді можна пояснити те, що наші союзники, деякі союзники, все ж таки вимагають нас йти на ці поступки? Ну, дивіться, трошки не так. Давайте, щоб було зрозуміло, світ все ще не до кінця зрозумів, що таке Російська Федерація в її сьогоднішньому вигляді. І тому певні настрої є такі, що може ми повернемось до воєнної ситуації, да, зможемо налагодити знову ж таки бізнес, якесь партнерство, да, зможемо якось владнати всі питання стосовно свого рівня життя, тому що країни не хочуть втрачати можливість там жити заможно і таке інше. Так? І тому є певні побоювання, що затягування конфлікту в Україні спричинить деяке падіння рівня життя в цих країнах. Я їх розумію. Але це не означає, що вони підтримують... А, ну і друга причина, це ми маємо розуміти, є проросійське лобі, яке сьогодні поступово починає активно працювати на зовнішніх ринках, доводячи, що Росія – це не дуже погана країна, яка все ж таки може мати місце за столом переговорів, за будь-яким столом переговорів. Це все зрозуміло. Тому з'являються такі трошки панічні заклики. Давайте... типа просто припинимо вогонь, да, і почнемо про щось домовлятись. Для України це не є можливим сценарієм розвитку подій. Чому? Тому що будь-яке припинення вогню без відводу, виводу російських військ з території України, безумовно, це затягування, заморожування конфлікту, так? І це, по суті, перенесена війна на рік, на два, на три. Коли Російська Федерація зробить роботу над помилками, накопичить ще собі ресурсів і почне з новою силою атакувати Україну. Тому все це для нас не є прийнятним. Ну і друга мотивація, безумовно, і президент Латвії про це правильно каже, що морально, да, а морально, після того, що ми побачили в Київській області, що ми бачимо сьогодні в Маріуполі, що ми бачимо на півдні країни, на сході країни, в інших містах і таке інше, після цього говорити, що Росія веде якусь цивілізовану війну, я підкреслюю, веде навіть цивілізовану війну, це неможливо. Росія веде максимально варварські бойові дії проти і геноцидить саме українців за те, що вони є громадянами України, держави Україна. Санкційний тиск на РФ може збільшити ембарго на нафту і газ, але бачимо, знову ж таки, неготовність деяких країн Європи на рішучу відмову від російських енергоносіїв. Тож, коли можемо розраховувати на прийняття потрібних рішень? Постійно йде робота по питаннях санкційного тиску на Російську Федерацію. І я скажу, що це вже процес такий, він вже набирає обертів, безумовно. Тому що, дивіться, вже ми говоримо про шостий пакет, який буде включати в себе, може включати пряме-непряме нафтове ембарго. Сьомий пакет, який може заморозити практично всі банківську систему Російської Федерації і таке інше. На цім іде праця. Знову ж таки, хочу, щоб ви зрозуміли. Дивіться, це ж світ звик до певного рівня життя. І Росія досить великий проміжок часу займала в цьому рівні життя певний відсоток, правильно? Тобто давала можливість заробляти, в тому числі на енергоносіях, в тому числі для багатьох країн Європи. І в тому числі в цих країнах Росія мудро працювала, тому що вона використовувала свої енергоносії для того, щоб там створити певні системи продажу цих енергоносіїв. Да? Тобто зробити так, щоб держави залежали від російської енергетики. Все. Сьогодні це все треба розірвати. І безумовно, зараз цей процес іде. Росія поступово виходить з глобальних ринків. Да? Тобто Росія, якщо це війна затягнеться, і це буде добре для світу, да? Росія перестане бути вагомим суб'єктом міжнародної економічної співпраці. Росія буде все менше і менше мати впливи на міжнародний розподіл труда. Ну, праці і таке інше. Тому для нас це важливо, щоб ці санкційні пакети продовжували працювати, щоб вони все були все більш і більш ефективними. І я думаю, що країни
країни погодяться з тим, що якщо вони хочуть, щоб війна закінчилася в Україні на умовах України, да, і щоб не мати такої країни, як Російська Федерація, яка може постійно своїм експансіоністськими закидами створювати небезпеку в регіоні, в Східній Європі, да, то країнам доведеться пройти санкційний шлях до кінця. Тобто ввести і пряме-непряме ембарго, і відключити всі практично банки Російської Федерації від глобальної фінансової системи, і вносити ще багато індивідуальних санкцій, і займатися арештами російських активів по всьому світу. На сьогоднішній день, до речі, заарештовано на 1 трильйон вже російських активів на 13 травня. Так? Я думаю, що буде більше заарештовано і таке інше. І все це дозволить Російській Федерації перестати бути вагомим і впливовим членом економічного простору світового. Куди можуть бути потрачені ці трильйони в контексті того, що Україна має отримати гроші на відновлення? Чи є шанси в нас отримати ці гроші? Я думаю, не те, що є. Я вважаю, що частково ці кошти підуть на відновлення нашої інфраструктури, тому що на сьогоднішній день ми фіксуємо не тільки збитки, які завдає Російська Федерація містам України, а також фіксуємо всі збитки, які завдаються нашій там транспортній інфраструктурі, експортній інфраструктурі, там перевалці, елеваторами, таке інше. Все це фіксується і, безумовно, все це буде компенсовано, в тому числі за рахунок заарештованих коштів Російської Федерації. Як прямо, так і не прямо. Що таке прямо? Прямо це по результатам війни, будемо проговорювати, які хто і має компенсації Україні відшкодувати, а не прямо це от якраз таки заарештовані активи різних олігархів чи навіть держави Російської Федерації на зовнішніх ринках. Все це буде працювати в певному обсязі на інтереси України. Це безумовно, тому що на сьогоднішній день в світі існує тільки одна думка, що війна, вона є неспровокованою Україною, і юридично ініціатором війни є Російська Федерація. Тому всі збитки, нанесені Україні, мають компенсуватись країною-ініціатором війни. Повернемося до газового питання. Словаччина завершує будівництво газопроводу. Чи зможе це знизити залежність Європи від РФ? Тут немає вже питання, чи зможе, чи не зможе, що знизити залежність. Європа, і дивіться, про що каже пан Шольц, да, що Європа буде обов'язково зменшувати свою залежність і буде робити це якомога швидше від російських енергоносіїв. Тому що всі розуміють, що це навіть не питання вже війни в Україні. Це безумовно, просто війна в Україні загострила це питання, так? Але вже в Європі є консенсус з точки зору, що з Російською Федерацією не треба мати ніяких таких дуже потужних бізнес-зв'язків, економічних зв'язків, тому що це постійна проблема з безпекою. Це постійно Росія починає шантажувати, і Росія завжди може використати будь-що з точки зору зброї. Зброї, яка дозволяє тиснути на національні спільноти. І тому Європа буде йти, обов'язково буде йти по шляху диверсифікації поставок енергоносіїв і відмову від Росії як суб'єкта, з яким треба мати справу, будь-яку справу. І от знову ж таки до союзників. Жозеп Борель заявив про виснаження воєнних запасів ЄС через підтримку України і закликав нарощувати сили. Чи можна це пояснити певну обережність Європи у висловлюваннях і прийнятті рішень? Я трошки інакше тут сказав би, про що йдеться мова. Європа, яка була заколихана там певними, скажімо, політиками, вважала, що ризиків немає і почала скорочувати військові бюджети, суттєво скорочувати. Тобто вони вважали, що в них ризики є тільки мігрантські, з якими можна справитись поліцейськими там зусиллями і таке інше, армія, ну, ні до чого. Як з'ясувалось, вони недооцінили Росію, недооцінили масштаби війни, яку може затіяти Росія в Європі, зараз в Східній Європі, а так, можливо, було б і взагалі в цілому в Європі і таке інше. І це спонукає їх вкладатись тепер в розвиток воєнних технологій, да? Військових технологій чи технологій подвійного призначення. Це важливо. Це важливо для розуміння того, що в Європі вже зрозуміли, що армії
потрібні, армії, військові альянси потрібні, не як теоретичні якісь майданчики, де ми проговоримо про ризики, да? А як конкретні спеціальні сили, які зможуть в таких ситуаціях, які опинилась Україна, дуже швидко мобілізуватись і завдати удару у відповідь. Це ключове, про що говорить Борель. Інше, з точки зору допомоги Україні з військовою технікою таке, і так далі. Росія теж втрачає ресурси, поступово в неї зменшується кількість там можливостей для ведення активних бойових дій. Це не питання там тижнів, це питання місяців, безумовно, але теж знижується. Але для України, наприклад, ну, безумовно, наші партнери будуть допомагати зброєю в тому обсязі, яка нам потрібна. І, в принципі, я думаю, що в них цієї зброї, я хочу підкреслити, абсолютно достатньо для того, щоб ми деблокували всю свою територію. Поки ми цього не зробимо, проблема війни буде завжди над Європою довліти. Гострою темою залишається блокування наших портів. Ми сьогодні це обговорювали з експертами. Ви озвучували позицію про неможливість іти на будь-які поступки РФ в обмін на розблокування портів. Разом із тим, продовольча криза тисне. Які можуть бути кроки світових лідерів? Давайте тут так розставимо крапки на те, щоб було зрозуміло, що відбувається. Дивіться, продовольча криза, безумовно, є, і Росія використовує і буде використовувати це, як, знову ж таки, шантажний тиск на певні спільноти, на певні міжнародні інституції, які мають тиснути в свою чергу на уряди інших країн для того, щоб типа, а давайте зменшимо тиск на Російську Федерацію, давайте їм дозволимо щось там робити, давайте зменшимо санкційний тиск. Це зрозуміла, абсолютно прозора для нас гра Російської Федерації. Тобто вони створили кризу, і вони її модерують, цю кризу, і за рахунок цієї кризи хочуть, щоб конфлікт, який вони ведуть в Україні, да, війна, яку вони ведуть в Україні, щоб вони отримали менше збитків від цієї війни на світових ринках. Нам це зрозуміло. Тепер, що стосується логістики, де подальше, Україна ж не відмовляється. В Україні є інші сухопутні шляхи для транспортування того ж зерна. Ми це будемо використовувати. Інша справа, що можна зробити разом з міжнародною спільнотою, замість того, щоб говорити про шантаж Російської Федерації, про відмову від певної частки санкцій, да, можна зробити зернові конвої, да, під егідою, наприклад, міжнародних інституцій, і під охороною, наприклад, кораблів, якщо ми говоримо про акваторію Чорного моря, під охороною кораблів там третіх країн, да, які не мають прямого відношення до конфлікту між Україною і Росією. Можна це зробити? Гуманітарний зерновий конвой. Безумовно. Безумовно. І це як один із шляхів для того, щоб вирішити це питання. Просто, що я розумію? Я розумію, що коли оці розмови йдуть про те, що треба щось там знизити чи піти на зустріч Російській Федерації, це є сценарно продумана, ще раз підкреслюю, політико-дипломатична гра Російської Федерації. Тобто ми тут створюємо вам проблему, а давайте за рахунок того, що ми від цієї проблеми якось трошки відійдемо, ви знизите на нас там тиск. Якщо ми знизимо тиск на Російську Федерацію в будь-якому напрямку, то ми таким чином будемо мати ще більшу війну, більшу ескалацію і більший час, проміжок часу на цю війну. Тобто ми затягнемо собі війну, а нам це навіщо? І ще на останок одне питання. Президент підписав закон про конфіскацію активів громадян, які підтримують російсько-українську війну. Хто може підпадати під санкції? Всі, ну, безумовно, колаборанти. Ну, от, ну, є бізнес певний, да, є там політики певні, да, які там кажуть про те, що Росія, напевно, мала право напасти на Україну. А чому вони мають тоді вести? Дивіться, сьогодні вже це не 14-15 рік. Немає двозначності. Да? Ти або біле, або чорне. Все, що стосується України, якщо ти підтримуєш щиро Україну, якщо ти на користь України працюєш, якщо ти не зважаєш ні на що, витрачаєш свої кошти на Україну, на захист України, держави, яка в тебе є ключовою, да, для тебе, тому що ти громадянин України, ти білий повністю, да? Ти добро. Якщо ти там про щось собі думаєш, витрачаєш кошти, маючи паспорт України, ти витрачаєш кошти на підтримку Росії чи там проводиш якісь дії в підтримку Росії, то ти чорне, ти зло. Це ж має бути конкретно, правильно? Не має бути Ну, повністю. І я кажу, що якщо ми почнемо говорити це чорне, це біле, а не говорити, ну, може, там, где-то, как-то, і таке інше, да, якщо перейти російською, да, то ми поставимо крапки на ді.
І нарешті в нас буде держава, де ми чітко розуміємо, що таке добро, а що таке зло. А не робити вигляд, що ми можемо сидіти одночасно на двох стільцях. Хватить вже сидіти одночасно на двох стільцях. Або ти проукраїнський, або український, да? Або ти колаборант, незалежно від того, який в тебе паспорт. Дякую вам за розмову. І до нових включень. Це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.